Інформація для батьків, наших вихованців, дошкільних навчальних закладів. Починаючи з квітня 2020 року, дитячі садочки міста Одеси готуються прийняти дітей після такого тривалого карантину, такої тривалої перерви. Ми вже замовили до закладів освіти дезінфікуючі засоби, вже закупили засоби першого захисту наших працівників. Кожен садочок має чіткий план і алгоритм дій при прийомі дітей до садка. Щодня, перед тим, як наші діти прийдуть до садочка, кожна родина має виміряти температуру дитині. Перед тим, як зайти до будівлі закладу освіти, буде вимірюватися температура працівниками дошкільного навчального закладу. Приймати дітей ми будемо на вулиці. Звертаю увагу на те, що в першу чергу до закладів освіти підуть ті діти, чиї батьки офіційно працевлаштовані. Це перша хвиля прийняття дітей, і ми дуже сподіваємось, що зовсім скоро зможемо надати можливість відвідувати групи і всім іншим дітям також. Це викликано тим, що група дошкільного навчального закладу зараз має містити не більш ніж 10 вихованців. І, звичайно, для нас дуже важливо в першу чергу забезпечити такою можливістю тих батьків, яким просто нема з ким залишити дітей. Перед тим, як діти прийдуть до садочків, вам буде потрібно заповнити спеціальну анкету. В ній немає персональних даних, але є інформація про те, чи відомо вам, що дитина не контактувала за цей період з людиною, яка є хворою на COVID. Якщо такий контакт був і вам про це відомо, необхідно дочекатися певного періоду, це 2 тижні після того, як був цей контакт, для того, щоб запевнити, що дитина здорова. Щоранку необхідно перевіряти візуально, чи немає у дитини ознак респіраторного захворювання. І при найменших ознаках звертатися до лікаря і не вести дитину до дошкільного навчального закладу. Не потрібно хвилюватися про те, чим будуть годувати дітей. Ми вже домовились з постачальниками продуктів, і діти вже 1 червня будуть забезпечені всім необхідним. Звертаємо увагу на те, що наші працівники, яким вже виповнилося 60 років, не зможуть цей період виходити на роботу. Вони підлягають тимчасовій самоізоляції. Тому на їх місце ми запросили працювати студентів кращих студентів старших курсів нашого педагогічного вишу та педагогічного училища. Тому діти вихователями та іншими працівниками будуть забезпечені. Звертаємо також увагу на те, що в садочках тимчасово прибирають килими та м'які іграшки. Не треба хвилювати, їх нікуди не викидають, ми просто тимчасово звільняємо від них наші групи. То ще раз, що потрібно зробити батькам? Якщо ви офіційно працевлаштовані і ви прийняли рішення відвести дитину до дитячого садочка, вам необхідно буде зараз зв'язатись з керівником закладу освіти, повідомити про те, що дитина прийде 1 червня до садочка і надати відповідну анкету, яку вам надасть керівник навчального закладу, та документи, які засвідчують, що ви дійсно офіційно працюєте. Якщо ви є приватним підприємцем, необхідно надати копії своїх реєстраційних документів. Ніяких інших довідок на сьогодні надавати не потрібно. І пам'ятайте, що найголовніше сьогодні – це збереження здоров'я дітей. І заклади освіти забезпечені всім необхідним для того, щоб розпочати їх прийом. Санітайзерами, ДЕС-засобами, засобами першої допомоги. Тому ніяких батьківських внесків на дане питання сьогодні робити не потрібно. Ми в першу чергу хвилюємось про здоров'я працівників і наших дітей, тому просимо з розумінням поставитись до того, що групи зараз будуть такими маленькими. І дуже очікуємо зустрічі з усіма іншими нашими вихованцями.